психологічна допомога, соціальний супровід, оформлення документів, що підтверджують статус учасника бойових дій, та різного роду пільги для учасників бойових дій, ветеранів війни та їх родин. Законодавством України передбачена допомога. При управлінні соціального захисту Мукачівської державної адміністрації створено відділ з питань ветеранської політики. Саме болюче питання і саме найчастіше питання – це ветерани наші. Дуже часто звертаються і багато звертаються щодо допомоги їм, скоригувати їх, допомогти їм. Це найбільше питання – це встановлення статусу особи з інвалідністю внаслідок війни. Для захисників доступні послуги з відновлення здоров'я. Встановлення групи інвалідності перша, друга, третя, відповідно, там іде сума 10 тисяч, 20 тисяч, 30 тисяч. Це йде санаторне-курортне лікування, компенсація коштів. Зубопротезування там є батькам, сім'ї загинувших батькам щомісячна виплата є. Там дуже багато у цій програмі виплат матеріальних. Для цього потрібно звернутися в адміністративну будівлю органів місцевого самоврядування та подати відповідну заяву. Варто зазначити, що право на отримання житла мають ветерани, що є інвалідами війни першої та другої групи. Мають право особи з інвалідністю внаслідок війни першої та другої групи, які не мають свого власного житла. Звертаються з заявою і з пакетом документів. За час реалізації ініціативи двом захисникам на теренах Мукачівського району вже вдалося отримати компенсацію на придбання квартири. Відповідно до постанови Кабінету міністрів про житло, за минулий рік управління праці було закуплено дві квартири. Це була виплачена компенсація для придбання житла. Була в нас учасник бойових дій з числа внутрішньопереміщених осіб. Це був 1 950 000. Вони придбали собі житло. І був особа з інвалідністю внаслідок війни другої групи. Це був 1 600 000 перераховані кошти. І так само придбав собі особа з інвалідністю, був закуплена квартира. Для оформлення відповідного посвідчення потрібні наступні документи. Вони мають мати рішення сесії селищної ради щодо взяття на квартирний облік їх, особисті документи, паспорт, код, довідка про несудимість, витяг з реєстру про відсутність нерухомості та відкриття спеціального рахунку. У соціальному захисті населення намагаються обслуговувати ветеранів у найшвидші терміни. Надають інформаційні консультації та в разі необхідності скеровують у профільні служби або до відповідних спеціалістів. Саме з питання встановлення статусу, згідно постанови, термін 30 днів. Але ми стараємося швидше виконувати, встановлювати і виписувати посвідчення. Якщо пакет документів немає ніяких порушень, тоді ми встановлюємо скоріше. Також для ветеранів працює гаряча лінія, де профільні спеціалісти надають захисникам відповідну підтримку. Проте на теренах Мукачівського району військові надають перевагу візиту офлайн.